Вітаю. Ми розшукуємо ось цього хлопчика. Його звати Артем Русниченко. Йому 17 років, і він зник безвісти у місті Скадовськ Херсонської області. Це сталося ще 1 червня 2023 року. Скадовськ тимчасово окупований, тож дізнатися подробиці зникнення Артема наразі немає можливості. Але ми дуже сподіваємося, що розшукати хлопця вдасться з вашою допомогою. Тож, будь ласка, подивіться уважно на фото Артема. Вдивіться у його обличчя. Можливо, ви щось про нього знаєте. Можливо, вам відомо, де він може зараз перебувати. Або якщо у вас є інформація про його рідних, знайомих чи друзів, тоді не зволікайте і одразу повідомте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей за номером 116-300. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Також дуже важливо поширити відео про розшук Артема у соціальних мережах. Тож, будь ласка, зробіть репост цієї програми у себе в Фейсбуці чи Інстаграмі. Це найменше, що ви можете зробити, аби допомогти знайти хлопчика. Не будьмо байдужими і давайте разом спробуємо розшукати 17-річного Артема. Звісно, не виключено, що хлопець досі може залишатися на тимчасово окупованій території. І якщо це дійсно так, ясна річ, процес пошуку буде суттєво ускладнено. Але навіть у такій ситуації у нас є надія, що дане відео, принаймні в інтернеті, побачать на окупованій частині Херсонської області. Розуміємо, що з окупації проблематично телефонувати на підконтрольні Україні території. Більше того, люди бояться, і це можна зрозуміти. Тож, якщо ви в окупації, але знаєте бодай щось про Артема Русниченка, будь ласка, принаймні напишіть нам на сайт служби розшуку дітей або у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. Ми гарантуємо вам анонімність і закликаємо не залишатися байдужими до долі хлопчика. Також ми розшукуємо ось цю дівчинку. Її звати Маргарита Носова. Їй 13 років і зникла Маргарита у Маріуполі. Сталося це ще у перший день повномасштабного вторгнення Росії. Саме 24 лютого зв'язок із дівчиною обірвався, і з тих пір про її долю нічого не відомо. Про зникнення Маргарити заявила жителька міста Запоріжжя. Жінка повідомила, що на початку війни їй на Viber з номеру її подруги, яка живе у Маріуполі, прийшло повідомлення, але писала їй не подруга, а невідомий чоловік. Він написав, що перебуває в Маріуполі, його дружина з донькою в хаосі війни зникли безвісти і попросив допомогти у розшуку та розповсюдити інформацію. З телефону моєї подруги на Viber скинув. Я поняла, що щось там трапилось. Він з Маріуполя сам. Я спитала, чим можу допомогти. І він от дав мені дані, оці ж, якщо можна знайти. І просив знайти Маргариту, бо він не знає, ну це його дочка, я так зрозуміла. Він не знає, де вона ділась. А сам він в Маріуполі і розписав мені, як їх розбомбило, їхню квартиру. І давайте подивимося, власне, фрагмент цієї переписки. В нашу квартиру было два попадания с танка, в кухню и спальню. Две огромные дыры. Кухня и ванна стали одной комнатой. Здравствуйте, Саша. Меня зовут Людмила. Я из Запорожья. Это телефон моей подруги, которую я разыскиваю. Но раз уж судьба так распорядилась, хочу помочь вам. Подала в розыск ваших родителей и дочь. Пані Людмила не залишилася байдужою до чужої біди і передала до поліції дані, що про Маргариту повідомив чоловік, який представився її батьком. Ситуація насправді доволі заплутана, і чи справді цей чоловік є батьком Маргарити, невідомо. Однак, хай там як, але вже минуло багато часу, а про Маргариту Носову немає жодної інформації, де вона зараз і з ким – невідомо. Тож, дуже просимо вашої допомоги, і якщо ви знаєте бодай щось про Маргариту, будь ласка, повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей за номером 116-300. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте. А ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.